знову новини у файному ранку. Сьогодні о 10-й годині працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації передадуть обласній дитячій лікарні імпедансний аудіометр для діагностики слуху. Це обладнання вартує 307 тисяч гривень. Закупили його за кошти, які зібрали під час всеукраїнської акції «Серце до серця», яка відбувалася з 2 до 22 квітня минулого року, повідомив начальник відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Кожного року акція, коли відбувається, і вона відбувається там з якоюсь метою, і там ставиться от, ну, кожному році ціль, на що збирають кошти. Минулого року це збиралися кошти для закупівлі обладнання по офтальмології, для лікування зору. От цього року, в 2018-му, збиралися кошти якраз для лікування слуху. І залежить від того, яка область, скільки збере коштів, і на ті кошти приблизно, яке можна закупити обладнання. Звичайно, що ми, ну, не спеціалісти в цьому, і ми радилися з обласною дитячою лікарнею, що їм необхідне. Саме лікарі сказали, що їм необхідний цей прилад, який ми і закупили. Імпедансний аудіометр, він є медичний діагностичний прилад для всебічної діагностики стану слуху. Загальна назва цього виду обстеження – це є аудіометрія. Обладнання дає можливість лікарю комбінувати різноманітні набори тестів відповідно до індивідуальних потреб пацієнта. І для того, щоб встановити якраз достовірність результати. За результатами аудіометрії, ну там аудіограми, стає там графічне зображення, і там лікарі бачать, що необхідно лікувати дитині. Зазначу, акцію «Від серця до серця» працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації проводять 13-й рік поспіль. За цей час організатори акції зібрали понад 1 760 000 гривень і закупили обладнання для перинатального центру, обласної дитячої лікарні та індивідуально для хворих дітей, каже Ігор Чорний. За добу лікарі швидкої в області 457 разів виїжджали на виклики. У Тернополі було 188 викликів і госпіталізували 33 людей. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер швидкої допомоги Богдана Потюк. Сьогодні завершується голосування за учасників конкурсу на кращу новорічну ілюмінацію приватної садиби у Вишнівецькій громаді. Участь беруть 4 садиби, повідомила співорганізатор конкурсу заступник Вишнівецького селищного голови Юлія Цимбалюк. Зокрема, у селі Бутин участь бере садиба Оксани Сотник, яка знаходиться на вулиці Івана Франка. У селі Бодаки садиба Наталії Стьопи на вулиці Центральній. Зазначу, голосувати за ці садиби можна на сторінці Вишнівецької громади у Фейсбуці. Там можна й переглянути усі ці світлини. У селі Старий Вишнівець участь бере садиба Віктора Гранкіна. Вона знаходиться на вулиці Мала Квачівка. І ще одна садиба знаходиться у селищі Вишнівець. Це садиба Олега Шаповала. Вона знаходиться на вулиці Почаївська. Зазначу, до 13 січня охочі подавали заявки на участь у конкурсі, а голосування розпочалося 14 січня. І уже завтра, 19 січня, визначать переможця. Він отримає 2 квитки на виставу «Ніч перед Різдвом» у Тернопільському драмтеатрі, а також «Солодощі». Такий конкурс у Вишнівецькій громаді проводять 2-й рік поспіль, каже Юлія Цимбалюк. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 8 до 16 години у селі Біла Чортківського району. З 9 до 16 години у Золотниках, Заздрості, Вербівцях, Острівці Теребовлянського району. У Мирному Підгаєцького району, у Підволочиської Полопаніці Підволочиського району. У Коржовій Монастириського району, у Грибовій Лановецького району, у Шершенівці Борщівського району, у Звенигороді Шумського району, у Великому Раківці Збаразького району, у Коробці Монастириського району. З 9 до 17 години у Ланівцях. З 10 до 16 години в Озерній Зборівського району, у Шпиколосах, Сапанові і Почаєві Кременецького району, у Басівці Бережанського району.
з 11 до 15 години у Високому Монастириського району, з 10 години до 14 у селі Товстолух Тернопільського району. До 24 години світла не буде у Козівці і Великому Глибочку Тернопільського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на завершення про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 16, зокрема у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 7 новонароджених, 3 дівчинки і 4 хлопчики. Повідомила чергова медсестра Наталя Ятищук. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, за добу народилося 9 діток, 4 дівчинки і 5 хлопчиків. Розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цій позитивній ноті у мене все.